Ця аварія сталася за 20 кілометрів від Рівного поблизу села Грушвиця. Мене кидануло. Я не знаю, чого мене кидануло. Я йшов прямо, нормально їхав, тут як кидане прямо в машину. Я навіть не зобразив. То це ви з цим мерседесом легковим зіткнулися, так? Да? Виходить, так. Да. Вони колоною йшли. Я в колоні йшов. За попередньою інформацією поліції, 48-річний водій буса «Мерседес-Бенц», рухаючись до Львова, зіткнувся із зустрічним легковиком «Мерседес-Бенц». Останнього відкинуло на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення із автомобілем «Peugeot Partner». Потім мікроавтобус зіткнувся іще з двома автомобілями, які рухалися у напрямку Рівного, вантажівкою «Івеко» та легковиком «Форд Мондео». Наразі достеменно сказати не можна, хто саме став винуватцем даної автопригоди. Призначені експертизи, зараз результатами яких буде встановлена вина кожного учасника дорожньо-транспортної пригоди. На місці ДТП працювали рятувальники, поліція та служба автодоріг. Останні забезпечували маршрут об'їзду для транспорту. О 20:30 рух трасою Київ-Чоп розблокували. А ось так місце ДТП виглядало сьогодні зранку. Тут можна побачити уламки скла та пластику, а також залишки від протипожежної піни. Про смертельні ДТП на цій ділянці ми повідомляли і раніше. Наприклад, у лютому минулого року тут загинуло троє людей. Позашляховик «Порш Каєн», який їхав у напрямку Львова, занесло на слизькій ділянці дороги, і він зіштовхнувся з ДЕО. Менше тижня тому біля Грушвиці 41-річний водій автомобіля «ДАФ» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із «Мерседесом». Від удару вантажівка злетіла у кювет, її водій загинув. За словами речника служби автодоріг області, причини ДТП на цьому відрізку – недотримання водіями правил дорожнього руху. Ділянка пряма, на ділянці встановлені дорожні знаки, які говорять про те, що обганяти не можна, на ділянці нанесена дорожня розмітка, яка говорить, що обганяти не можна, але вчорашні наслідки вчорашньої події – це смерть людей, це каліцтво людей, і це сталося завдяки тому, через те, що один з водіїв порушив правила дорожнього руху. За коментарем щодо причин аварійності біля Грушвиці ми також звернулися до патрульної поліції області. Гречниця управління Оксана Юрченко повідомила, що на місці ДТП недоліків утримання вулично-шляхової мережі немає. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.